Українська народна казка «Зайчикова хатка». Жили собі лисиця та заєць. У зайчика була хатка луб'яна, а у лисички крижана. От прийшла весна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть, як і стояла. От лисичка й каже до зайчика: «Пусти мене, зайчику, у свою хатку переночувати». Пожалів зайчик та й пустив її. А вона взяла та й вигнала зайчика. Іде бідолашний, плаче, що аж дороги за сльозами не бачить. А назустріч йому собаки: «Чого це ти, зайчику, плачеш? А як же мені не плакати, коли мене лисичка з хатки вигнала? Не плач, ми тобі поможемо». Пішли вони до хатки. Собаки як загавкають: «Гав-гав-гав, ану, лисице, іди геть із зайчикової хатки». А лисиця їм з печі: «Я як вискочу, як вистрибну, полетить ваша шерсть!» Собаки злякались і втекли. Зайчик заплакав іще дужче. Аж тут іде ведмідь. «Чого це ти плачеш?» – питає у зайчика. «А як же мені не плакати, коли мене лисиця із хатки вигнала? Не плач, я тобі допоможу». Зрадів наш зайчик. Пішли вони з ведмедем до хатки. Як загарчить ведмідь: «Ану, лисько, геть із зайчикової хатки!» А лисиця йому з печі: «Як вискочу, як вистрибну, полетить твоя шерсть!» Злякався ведмідь і втік. Сидить зайчик під кущем і гірко плаче. Аж тут іде півник золотий гребінець. На плечі косу несе. «Чого плачеш?» – питає. «А як же мені не плакати, коли мене лисичка з хати вигнала? Пішли, я тобі допоможу». «Та де тобі? Собаки гнали, не вигнали. Ведмідь гнав, не вигнав. І ти не виженеш. А я тобі кажу, ходім». Ось прийшли вони до хатинки. Півник як закукарікає: «Кукаріку, іду до хатки лисичку виганяти». Злякалася лисичка та й каже: «Іду, іду, ось уже взуваюся». А півник знову: «Іду до хатки лисичку виганяти, на плечі косу несу, заріжу, заріжу». Лисичка відповідає: «Зачекай, уже одягаюся». Півник постукав у віконечко, а лисичка як вискочить, як дремене. Подякував зайчик півникові золотому гребінцю і сказав: «Як хочеш, будемо разом жити». І стали вони разом жити-поживати і добра наживати. Пан і злодій. Був бідний хлопець і не мав де подітися. Сирота був, родичів не мав. Пішов до пана та й каже: «Прийміть мене до свого війська, я буду у вас служити». А пан йому: «Добре, прийму». Дав йому військове вбрання, він ся вбрався, а пан йому каже: «Як навчишся красти так, аби я тебе не зловив, то дам тобі щонайкращого коня і підеш додому». Хлопець каже: «Добре». І пішов він межі панське військо. Займаються ті жовнери всячиною, марширують.
Пройшов рік, пройшов другий, і йому все це набридло. Хоче, аби пан вже звільнив його з війська, але ще не навчився красти. Але чув він, як говорили поміж себе жовнери, що в пана є шафа, а там дуже дороге вбрання. І подумав він, якби я то вбрання вкрав, і заявив панові: «Я вже хочу зачати красти». А в того пана сидів у пивниці арештований збуй. Знав він усе наперед, що має бути. Пан пішов до того збуя і питає: «Сеї ночі буде в мене злодій. Як я його маю злапати?» А той збий каже: «Він прийде красти убрання з вашої шафи. А ви озьміть та помастіть трошечки підлогу смолою. Він стане ногами на ту смолу, вкраде ваше вбрання і піде спати меж жовнери, бо він служить у жовнерах. А ви пішліть двох жовнерів, аби сконтролювати усі черевики. У кого буде смола на підошвах, то той і злодій, що вкрав убрання. І най вони ті підошви, де буде смола, тихенько відрубають». Настала ніч. Жовнери полягали спати, а цей хлопець пішов красти то вбрання. Заліз до того покою, прийшов до шафи, розімкнув її, склав убрання у мішок і виходить. Чує, що прилипають черевики. Але байдуже то йому, відірвав ноги від підлоги та й пішов. Рано пан устає та й до шафи. Вбрання нема, але пан уже знає, що він має робити, і нічого не каже. Прибув день, а на другий день увечір закликав двох жовнерів і сказав: «Військо полягало спати. Ви підіть і подивіться, в кого на підошвах є смола, і відрубайте ті підошви». Так ті жовнери і зробили. Ходили, дивились скрізь. Не було, ну не було смоли. Аж нарешті знайшли смолу на його черевиках. Відрубали ті підошви і пішли собі. А злодій схотів уночі на двір. Скочив з ліжка, убув черевик, а він без підошви. Убув другий, а й той без підошви. Він витягає з кишені ніж і всім жовнерам відрубає з черевиків підошви. А рано підйом. Всі посхоплювались, хотять бути черевики, а всі черевики без підошв. Панові соромно стало, військо лишилося босе. Іде пан до того збуя радитись, що робити. Хтось відрубав усім жовнерам підошви, і не знати хто. А той збуй каже: «То зробив той, що вбрання вкрав. Солдати відрубали йому підошви, а він тоді відрубав усім. Але то нічого, — каже збуй. — Він прийде сієї ночі касу вашу обікрасти. А ви озьміть та й коло каси викопайте яму, а в яму насипте смоли. Він ускочить у ту смолу і з тої смоли не вилізе. Так його і злапаєте». Пан сказав слугам. Викопали вони глибоку яму коло тієї каси і накидали смоли. Та й чекають, що з того вийде. На другий вечір жовнери полягали спати, а він пішов красти. В тому місці жив швець. Злодій його знав. Та й каже він тому шевцю: «Поможи мені вкрасти у пана касу, а грішми поділимось». Той швець був бідний чоловік, та й покортіли його гроші. Каже він: «Добре, піду». Зібрались та й пішли обидва красти.
прийшли під ту кімнату, де каса була, видовбали під мур діру, і каже злодій шевцю: «Ти лізь до середини, до каси, а я буду сторожувати, аби хто не надійшов». Бідний швець поліз до середини, до каси, і впав у ту смолу, аж поки голова. А злодій чекає та й чекає на дворі. Нема нікого, ніхто не виходить. Він посвітив у ту діру лямпою, а той у смолі вже не живий. Він тоді залазить в діру, іде боком поза ямою і вибирає з каси гроші. А шевцеві відрубав голову і втік. На другий день рано пан іде до каси. Каса розбита і грошей нема, а в смолі чоловік без голови. Іде пан до того збуя та й розказує йому, що каса розбита, гроші забрані, а в ямі чоловік без голови. А збуй каже: «Той злодій, що вас обкрадає, послав другого чоловіка. Той чоловік застряг, а він заліз і йому голову відрубав, аби ви не впізнали, і гроші забрав». Пан питає: «Ну а що далі робити?» А збуй каже: «Ви скажіть, щоб витягли той труп з ями, файно обмили його і вбрали в чисту сорочку. Тоді на краю міста хай викопають яму, і щоб та яма була в споді ширша, а вгорі вузенька. Коло ями най закопають слуп і повісять того трупа без голови. Хтось мусить за тим трупом прийти, та й впаде в ту яму і не вилізе. Ви його і злапаєте». Пан сказав жовнерам, аби так зробили. Вони все зробили, як пан сказав, і поїхали. А злодій прийшов до шевцевої жінки і розказав їй і дітям, що сталося з їх татом. Жінка і діти почали плакати. А він каже: «Не плачте, я дам вам всі гроші, що з каси забрав, а з тобою оженюся і буду жити». Люди дивляться, труп на слупі над ямою. Ніхто не підходить до того близько. А злодій уночі підійшов узяти відти труп і поховати. Лиш хотів підійти до слупа і впав у яму. Сюди, туди вилізти не може, бо яма в споді широка, а вгорі вузенька. Він тоді давай кричати: «Гвалт, гвалт!» Сонні люди почули, посхоплювались. Хтось кричить: «Треба рятувати!» Всі біжать і в ту яму. Нападали в яму, а він одному на плечі, другому на голову, та й утік. А людей лишилася повна яма. Рано посилає пан жовнерів подивитися, хто там зловився. А там повна яма. І пани, і жиди, і прості люди. Та й що? Повитягали тих людей, та й сказали панові, що повна яма була. Панові стало соромно, що таке зробив. Іде він знову до того збуя радитись, а збуй каже: «Та злодій утік з ями, то невинні люди лишилися в ямі». «Що далі буде?» – питає пан. А збуй каже панові: «Скажи, хай беруть трупа на віз та й везуть попід хати. Чий це труп буде, той мусить заплакати. Чи жінка заплаче, чи мама, чи сестра». Взяли того трупа на віз та й возять по місту попід кожною хатою. Ніхто не плаче. Доїздять до хати тої бідної жінки і дітей, а злодій побіг у місто та й купив горня молока квасного. Борше забігає в хату і каже тій жінці:
як вони приїдуть перед хату з трупом твого чоловіка, розбий се горня з молоком та тоді плач скільки хочеш. Ти плачеш, бо розбила горня з молоком. Вони лиш приїздять перед хату, а вона відразу труп свого чоловіка на возі побачила, розбила горня і плаче. Діти плачуть. Жовнери входять до хати і питають: «Чого ти, жінко, плачеш?» А вона каже: «Дивіться, п'ятеро дітей голодних, а я за останні гроші молока купила. Горнець розбився, і молоко пропало. Та й того і плачу, що молоко розлилося». Вони подивилися на нещасну жінку, обернули коні та й привезли того трупа назад до пана. Пан їх питає: «Ніхто не плакав за цим трупом?» А вони кажуть: «Ніхто. Жінка з дітьми плакала, але тому, що молоко розлила». Та й поховали того трупа без голови на цвинтарі. А пан дав злодієві коня і звільнив його від служби у військо, бо навчився добре красти. І жив він з жінкою бідного шевця.